Пентагон вважає, що ситуація на фронті в Україні складна і викликає занепокоєння. О, ладно. Інколи просто дивують своїми заявами і тим, наскільки вони вчасно і оперативно, трошки тут іронії, я додаю, наші союзники реагують на події насправді оперативно-тактичного рівня. В Сполучених Штатах зазначають, визнають, дякуємо і дякуємо за допомогу, і дякуємо, що визнають, що пауза в допомозі Україні не була корисною. Не була. Про це повідомляє речник Пентагону Патрік Райдер під час брифінгу. На питання про те, чи американська зброя зараз швидко доходить до України, речник заявив, що Штати роблять все можливе, щоб надати критично важливі боєприпаси та інше озброєння. Ми, як ви чули, міністр Остін та інші кажуть, що ми дуже наполегливо працюємо, щоб якнайшвидше доставити допомогу в Україну. Молодці, у вас було півроку, аби зробити логістику по доставці зброї після розуміння, що неодмінно рано чи пізно буде ухвалений пакет допомоги на майже 61 мільярд Палатою представників Конгресу США підготувати цю швидку доставку. Ну, бачимо, що йде. Знову ж таки, каже Патрік Райдер, зараз в Україні складна ситуація на полі бою. І додає, що пауза в наданні допомоги Україні від Штатів не виявилася корисною, попри те, що є й інші партнери, які допомагають. Втім, на думку речника Пентагону, росіяни скористалися ситуацією на полі бою і намагаються просуватися вперед. І це викликає занепокоєння. В нас теж. Якими поступовими вони, росіяни, не були, це, безперечно, викликає занепокоєння. І ми збираємося продовжувати тісно співпрацювати з Україною та нашими міжнародними союзниками та партнерами, щоб отримати і надати їм необхідну безпекову допомогу, наголосив Райдер. Виють російські пропагандистські пабліки, зет-воєнкори, воєнні злочинці і навіть деякі наші зараз пабліки про те, що росіяни мало чи не окупували Вовчан, частину вулиць, але насправді ситуація, м'яко кажучи, не відповідає дійсності, тому що війська Російської Федерації зайняли лише північну частину Вовчанська, і то про це повідомляє Білд. За інформацією Білд, російські війська намагаються обійти місто зі сходу. Там їм вдалося перерізати дорогу з Вовчанська до Тихого. Генштаб Збройних сил України в ніч на середу повідомив нам, що Збройні сили України в районі Вовчанська і Лук'янців Харківської області відійшли на більш вигідні позиції. Водночас, за інформацією аналітика Білд Юліана Рьобке, російські війська увійшли в північну частину Вовчанська. Там тривають бої в районі м'ясокомбінату. Як зазначає аналітик, опір їм чинять, зокрема, Легіон Свобода Росії, Російський добровольчий корпус. Російські війська, що наступають, намагаються обійти місто за 4 кілометри на схід. Там їм вдалося перерізати дорогу з Вовчанська в Тихе. В околицях Вовчанська Збройні сили Російської Федерації зайняли села Плетенівка, Гурцове, Гатище і Бугроватка. Про Бугроватку ще вчора повідомляла вам і я. Темп просування Збройних сил Російської Федерації знизився вже порівняно з першими днями наступу. Ну, якщо ми згадаємо слова Кирила Буданова в інтерв'ю для The New York Times, головного розвідника країни, то наступ росіян на Харківщині вичерпається через 3-4 дні, і також через 2-3, очевидно. Збройні сили України вели зараз в бій РСЗВ «Град», БТР-82А, шведський БМП CV-90. Пише Білд. Також, за інформацією видання, російські війська наступають західніше на село Липці. Там їм вдалося взяти села Стрілеччя, Красне, Пильна, Борисівка, а також увійти в Лук'янці та Глибоке. При цьому Рьобке зазначає, що на цьому напрямку російські війська наступають однією піхотою, практично без техніки, що знижує швидкість їхнього просування, але знаєте, що збільшує швидкість і динамічність їхніх втрат. А теж наші друзі добрі з партизанського руху АТЕШ коментують бої, на Харківщині і повідомляють, що у росіян дикі втрати, а деякі підрозділи фактично стерті в нуль. Окремі підрозділи окупаційних військ втратили боєздатність внаслідок кількох днів інтенсивних штурмів. Російські підрозділи зазнають величезних втрат на Харківському напрямку. Як повідомляє партизанський рух АТЕШ з посиланням на дані джерел та агентів, найбільших втрат зазнають штурмові підрозділи, залучені до наступу на півночі Харківської області. Цитую партизанів: внаслідок важких боїв окремі підрозділи 138-ї окремої мотострілецької бригади, 18-ї мотострілецької дивізії та 7-го окремого мотострілецького полку втратили боєздатність. Втрати вбитими та пораненими становлять до 70% особового складу, пише АТЕШ. Це відповідно видно і по зведеннях 200-х і 300-х росіян від нашого Генштабу, 1700, 1400, знов 1700 плюс вбитих і поранених окупантів за добу. Бачимо, що, очевидно, тут, на півночі Харківщині, ворог і несе в своїх марних атаках, просування і штурмах ось такі величезні втрати. Не останню роль у цьому відіграють також сутички між лінійними підрозділами Збройних сил Російської Федерації та Штормзет. Бачите, вони завжди один між одним ще й сваряться, деруться, принижують, катують, і це грає нам
нам на руку. Керувати колишніми ув'язненими не всім командирам під силу, ну то вже Пригожина вже другого нема, і слава Богу, звісно, але для них якраз це і погано. Ну, але що ж, а нам знову ж таки добре. Навіть тим, хто має значний військовий досвід, не вдається стримувати цих зеків.